Лайв-студія «День» продовжує свою роботу наживо саме для вас. А у студії працює Дені Шевський, і ми повертаємося до обговорення найактуальніших подій в Україні, світі, ну і, звісно ж, у нашому регіоні. А зараз будемо говорити про таку тему – податок на Google в Україні, нюанси законопроєкту, що це таке, власне, що передбачає. Маємо інформацію про те, що нещодавно пан Міхаїл Саакашвілі виказав свою думку з приводу податку на Google і зазначив про те, що не можна цю сферу так оподатковувати. За його словами, в інших країнах Європи, наприклад, цей податок для цієї сфери не сягає більше, ніж 5%. Втім, на цю думку йому відповів, власне, народний депутат України Данило Гетманцев, який займається, скажімо так, цим законопроєктом, що неправильно трактують ці 20% ПДВ, які хочуть накласти на Google, і що це не передбачає саме такий відсоток. Власне, зараз будемо намагатися трохи з'ясувати для себе, що це все ж таки таке податок на Google, так, що передбачає законопроєкт, і взагалі у цілому цю ідею будемо обговорювати. На зв'язку з нашою студією політичний та економічний експерт Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаємо вас. Вітаю студію, вітаю всіх глядачів, вітаю вас, друзі. Тож, власне, спершу хочеться почути вашу думку з приводу того, чи варто дійсно нам, Україні, на законодавчому рівні саме оподатковувати цю сферу, хоча, от як зазначає пан Данило Гетманцев, що вона вже оподаткована, що цей податок вже є, просто саме у цю сферу він, скажімо так, не імплементований. Ну, мені, звичайно, я не чув такого ствердження Гетманцева, що цей податок вже є, бо податку цього справді немає. Але те, що він поширко практикується в світі, то це правда. Наприклад, у минулому році його ввели у Франції на рівні 3%, в залежності від обсягу послуг та товарів, які реалізовують компанії з нерезиденти в країні в країні надання послуги чи продажу товарів. Там, в залежності від об'єму, 250 мільйонів євро, якщо ви продали на території, і об'єм, якщо був не перевищений, 750 мільйонів євро у світі. Ну, є певні обмеження, умови, але відсоток справді 3%. Ну, такий податок, ну, ми часто порівнюємо себе з західними країнами, він навіть введений в Росії ще в 2017 році. І звісно, що компанії-нерезиденти, які не дають ті послуги на території України, вони мають суттєві переваги в порівнянні з нашими, які тут зареєстровані і надають послуги чи продають товари, тому питання конкуренції, воно стоїть більш ніж гостро. Але те, що цей податок у нас для всіх є в Україні, ну, я тут дещо не погоджуся, м'яко кажучи, з Гетьманцевим. В частині того, яке це передбачає оподаткування взагалі на рівні законодавства, законопроєкти, які пропонуються від «Слуг народу», ну, це дійсно неспівимірно з тими ставками, які є в світі, тому що пропонується встановити ставку оподаткування за загальною системою, це і податок на доходи фізичних осіб, і ПДВ, і податок на прибуток. Тобто, ну, система нічим не відрізняється від того виду діяльності, який в нас є. Але, як на мене, це не зовсім правильно також, тому що це, м'яко кажучи, не цивілізаційні способи ведення підприємницької діяльності. І ми ж розуміємо, що кінцева вартість товару та послуги буде перекладена на кінцевого споживача. Тобто ми з вами за це заплатимо рано чи пізно. І звісно, що в цій частині треба проект переглядати. Тут безвідносно того, хто чиї інтереси лобіює, чиї Саакашвілі, чиї гетьманців, але треба підходити розумно до цього всього. І, ну, це нормальна практика, ми рано чи пізно до цього дійдемо, тому ухвалення цього закону, воно більш ніж перезріло, воно нагальне, воно потрібне. Тим паче я навів абсолютно дві полярні економіки, Росія і Європа, і там такі податки введені. Але і ще ми мусимо розуміти, що світ невпинно рухається вперед, і саме з використанням цифрових технологій підприємці намагаються мінімізувати конкурентні ризики і в такий спосіб отримати більшу вигоду. Якщо ми згадаємо принципи, на яких був заснований взагалі Європейський Союз, який ми ставимо собі за приклад, та й не лише, якщо говорити навіть про Південно-Азійський Союз економічний, то вони всі будуються на принципах вільної конкуренції, справедливої і чесної конкуренції. В цій частині дійсно держава будь-яка, якщо буде бачити можливості нечесної конкуренції, вона буде ставити перепони. Але вони мають бути розумними. Звісно, що, ну, 20% взагалі оподаткування – це, як на мене, вже на сьогодні в Україні питання більш ніж перезріле. Ну, це, власне, позиція нашого інституту, деяких моїх колег, але в цих умовах дійсно, ну, треба дивитися на практику інших країн, а не ставити просто загальну систему оподаткування на ці операції, які передбачені, ну, так називаємо цифровий податок.
Ну, ми, власне, намагалися доєднати також до ефіру пана Данила Гетманцева, але він, на жаль, не вийшов на зв'язок, тому так будемо припускати. От трохи мене плутає, знаєте, який термін, що збираються вводити податок не на прибуток провайдерів, а на сам сервіс, на саму послугу. Як це можна зрозуміти? Ну, це ж фактично той самий податок на додану вартість, про який ми говоримо, 20%. Тобто, незалежно від того, яку ви господарську діяльність здійснюєте, чи ви надаєте послугу, чи продаєте товар, все рівно ваша послуга чи товар буде оподатковуватися за загальною системою оподаткування. Єдина перевага, поки я їх даю, це без реєстрації податкових. Але в мене тут виникає когнітивний дисонанс. Чому я, наприклад, такий суб'єкт підприємницької діяльності на території України, я резидент, я маю виконувати всі передбачені мною законодавчі норми, а нерезидент може їх не виконувати, розумієте? Тому, якщо нерезидент, він здійснює тут свою діяльність, він сьогодні здійснює, встановіть йому окремі від мене умови оподаткування. Я не проти цього, а щоб він мені не заважав працювати, тому що він створюватиме мені конкуренції при умові надання послуги чи чогось іншого. Тому це нормально, я в цьому не бачу нічого крамольного. Єдине, що ми ж повинні розуміти, от сьогодні купа підприємців, які працюють в онлайні, вони користуються сам, ну, примітивний такий приклад, надання, користуються послугою рекламування свого товару чи послуги, вибачте, за тавтологію у мережі Facebook. Ну, от уявіть собі, ця операція, яка проводиться в Україні, вона буде плюс 20% мати додаткового навантаження. Хто за це буде платити? За це буде платити суб'єкт господарської діяльності в Україні. Тому це тут такий нюанс. І вже вартість вашого товару виростає в будь-якому випадку. Але альтернативних площадок немає. Ну, наприклад, в Франції цей податок взагалі назвали GAFA, який називає Google, Apple, Facebook і Amazon. Тобто це чотири майданчики, які ключові, на яких здійснюються такі операції з продажу, в Україні в тому числі. Тому треба дбати і про свого виробника, щоб йому не створювати недобросовісну конкуренцію. Однобоку підходити не можна. Це складне питання, комплексне. Тут немає чорного і білого. Я не випадково говорю, що а чому преференцію ми в першу чергу низьким податком створюємо не резиденту, а собі. Ми українському підприємцю даємо можливість не підвищувати ціну за послугу чи товар. Це треба розуміти. Пане Валерію, ще буде таке питання, враховуючи те, що у Європі, так, от як ви зазначили, податок становить приблизно 3%. Якщо дійсно в Україні запровадять такий високий відсоток, ну, у порівнянні, так, як, наприклад, 20%, чи слід очікувати від цих компаній якоїсь наднегативної реакції? А яка для них може бути негативна реакція? Друзі, це ж ми оподатковуємо, просто вартість послуги зросте безпосередньо для регіону України. Це треба, ну, логічно розуміти. Сьогодні нема проблем протаргетувати послугу на певній території. І все. Якщо ви в Україні, ви користаєтеся послугою рекламування товару чи продажу, послуги чи рекламування товару, ви відтаргетували свою рекламу, я примітивно говорю, на певній території, яка є Україною, от ви отримаєте плюс 20% на можливість рекламувати свої товари в Гуглі, Еплі чи на Фейсбуку. Все, питання знято. Тому і тут же ж і мова йде про те, хто за це заплатить. За це заплатить кінцевий споживач. Тому я і говорю, що в цій частині, безвідносно від того, хто чиї інтереси лобіює, зараз треба зрозуміти, що треба пролобіювати інтереси споживача і суб'єкта господарської діяльності в Україні. Оце є головний ризик. Поки що не так. Я розумію бажання Гетманцева зібрати побільше податків, але, знову ж таки, ну, наскільки це збільшить об'єми надходження до державного бюджету від тих же послуг, які надають ці платформи, чотири, які назвав. Не глобально, а от на всіх решта на нас це тягарем ляже таким дуже серйозним. Тому от саме цю ідею, да, я, ну, Гетьманцева, ну, не розділяю. Тому що ми повинні боротися за мінімізацію податків взагалі для того, щоб розширювати базу оподаткування. Це, ну, закон елементарний. А ми натомість підвищуємо ставки для того, щоб що? Щоб більше заганяти нас під кінь. Це не то, що крамольна заїжджена фраза, це очевидний факт. Це природні речі. Подивіться, що з митниці робить. Чим більше ви підвищуєте ставки мита, тим більше контрабанда. Так було в усі роки. Так само і всюди. Чим більше податки будете встановлювати, тим більше люди будуть тікати від них. Вони і так нас не дуже люблять сплачувати податки. Давайте ми їх ще піднімемо. Тут навіть пояснювати складно щось. Не те, що складно, а зайве щось, котре пояснювати. Але я вдячний тому, що ми можемо доводити цю позицію, можливо,
автори законопроекту все-таки з часом зрозуміють необхідність перегляду умов, які вони пропонують, і він буде знижений. І тим і це я думаю, що все-таки буде 100%, тому що в такому вигляді ухвалювати документ, як на мене, не можна. Не варто було це робити. Що ж, будемо чекати, яке буде остаточне рішення. Пане Валерію, дякуємо вам за те, що доєдналися до нашої студії. Політичний та економічний експерт Валерій Клочок, що не був з нами на зв'язку, обговорювали тему податку на Google в Україні.